Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не вводи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христе Боже, благослови усіх нас, наших парафіян, наших гостей, благослови усіх наших панів кухні, благослови усіх тут зібраних, благослови їдження і пиття, бо Ти є святий завжди, нині і повсякчас, і навіки віків. Амінь. Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Боже наш, що зволив увійти під покрівлю Закеєву, ставши спасінням для нього самого і цілого його дому, сам і нині тих, що тут прийшли до цього залу, через нас на достойних мольби і благання тобі приносять, від усякої напасті збережи неушкодженими. Благослови і це помешкання, і нашу парафію, зберігаючи безпечним їхнє життя. Щедро всі твої блага подавай їм твоїм благословенням. Бо ти благословляєш і освячиш усе, і тобі належить слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і навіки віків. Let us pray to the Lord. Lord, O God, our Savior, the true light, who was baptized in the River Jordan by John to renew all men by the waters of regeneration, and who condescended to enter under the roof of Zacchaeus to bring salvation to him and to all his house, keep safe also from all harm those who dwell here. Grant them your blessing, purification and bodily health, and all their petitions for their salvation and life everlasting. For blessed are you together with your eternal Father, your all-holy, gracious, and life-giving Spirit, now and forever and ever. Amen. Оброблим цією свячаною водою для Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Коляда, коляда.
вас вітаємо, бажаємо миру і добра, здоров'я всій вашій родині. Нехай Господь вас береже і білий янгол цілу скриню любові і щастя принесе. Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. Хай радість, кохання наповнить ваш дім, оселяться щастя і спокій у нім. Христос ся рождає! Бажаємо бути всім здоровим. Колядками ми просимо Бога, нехай настане перемога. Христос ся рождає. Хвалімо Його. Дуже вам дякую. І ще хочу подякувати пан Орець Грицика. Він приїхав з Нортпорт, з нами буде. Дуже дякую, що ви були з нами, вважали на подзвони. Дякую, пан Грицик. Явленням Христа дається нам вода свята. Хай свята водичка скропить ваші річка. Хай окропить хату, щоб в ній зла не знати. Скропить всю родину і нашу Україну. Before the Epiphany of Christ, holy water is given to us. Let holy water sprinkle the house, the whole homeland, and all our families.
яскрава зірочка на небі, горить, горить і не згаса. А дітвори веселий щебіт, дзвінки, прозорий як роса. Колядники прийшли на свято, з Різдвом, з Йорданом привітати.
Sleep, dear Jesus, sleep. Rest your head and sleep. I will sing song in the stable. I will rock you in a cradle. Lula lullaby. Насінні Христос родився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
Що це? Де це? Срібні дзвін, кличу дорогу. Поспішай у Божий дим, помолитись Богу. Що це? Де це? Дзвони знов, серце завмирає. То Христос свою любов тобі посилає. Додолу, іскриться променем ясним. Сьогодні свято в нашім домі зальється сміхом голосним. Ми
Свята вода сьогодні зі сльозами, в ній біль вдови і вічне горе мами. Свята вода, будь в допомогу нині народу нашому і рідній Україні. Змий хвилями все зло і орду ворожу. Хай буде мир і правда переможе. Я сердечно дякую від усіх нас, нашим артистам, нашим діточкам, усім, хто брав участь у цьому концерті, пані Наді, нашим хористам. Насправді це є дух Різдва, і це є час, коли ми дійсно роздумуємо про народження Христа, про його прихід у цей світ. І наші українські традиції, вони є на то дуже багаті.